Привіт, друзі! Для того аби тримати руку на пульсі. Пропонуємо вам актуальну інформацію стосовно епідемії коронавірусу та усіх ключових подій інформаційного дня. Покращень не видно. За минулу добу зафіксували плюс 1112 нових випадків інфікування коронавірусом. Виявлено 72 тисячі випадків, а хворіє наразі 30 тисяч людей. У МОЗ пояснили, як відбувається розрахунок внесення населеного пункту до певної каранти зони головний санітарний лікар Віктор Ляшко назвав критерії, а також пояснив, чому Київ опинився у зеленій зоні. Якщо область або регіон не перевищує впродовж п'яти днів поспіль ці чотири показники, він продовжує залишатися у зеленій зоні, зазначив Ляшко. Міста, області і райони потрапляють у зони за такими критеріями: завантаженість ліжок не вище, ніж 50%. Середня кількість тестувань щонайменше 24 на 100 тисяч населення. Коефіцієнт Випадків інфікування не більше ніж 11%. Показник динаміки інфікування. Якщо область перевищує показники 5 днів поспіль, хоча б по одному з них тоді її розбивають на адміністративно територіальні одиниці. Після цього оцінюють вклад кожної одиниці на рівні області у структуру захворюваності. У результаті визначають окремі зони на території регіону. Відомо, що Тернопіль потрапив у червону зону карантину після поділу України. Попри це, місцева влада влада не посилюватиме карантинні обмеження. Усі заклади працюватимуть без змін. У прес-службі Тернопільської міськради повідомили, що влада міста не бачить причин для посилення карантину. Там зауважили, що з 3 серпня, тобто вже з наступного тижня, підприємства установи та організації Тернополя працюватимуть у звичному режимі. У межах адаптивного карантину з 1 серпня низка дитячих таборів відновить свою роботу. Щоправда, станеться це не у всіх регіонах. Очільник МОЗ Максим Степанов заявив. Що відкриття конкретного табору залежатиме від того, у якій із чотирьох карантинних зон він перебуває. МОЗ дозволить працювати лише тим таборам, які розташовані у зеленій і жовтій зонах. У помаранчевій та червоній зонах дитячі заклади відпочинку не відкриють. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко зауважив, що після переходу в помаранчеву зону дитячі табори перестануть приймати нові зміни дітей. Україна відкрила свої кордони для іноземців з 15 червня. Але але з обмеженнями та правилами. Якщо людина в'їжджає з країни з червоної зони, то це є підставою для відправлення її на обсервацію. Станом на 1 серпня Україна розширила перелік країн червоної зони через несприятливу ситуацію з коронавірусом. У переліку країн червоної зони вже понад 120 держав. Відзначимо, що Всесвітня організація охорони здоров'я зафіксувала за останню добу 292 527 випадків зараження COVID-19. Це Новий антирекорд з початку пандемії коронавірусу. ВОЗ збирається скликати надзвичайний комітет для перегляду оцінки ситуації. 27 липня голова ВОЗ Тедрос Гебреєсус заявив, що за останні шість тижнів кількість виявлених випадків інфікування у світі подвоїлася. ВОЗ збирається скликати надзвичайний комітет для перегляду оцінки ситуації з коронавірусною інфекцією. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Ок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.